Шановні, я вам хочу сказати, і ось сидить ваш сільський голова, що якщо говорити про, скажімо, програму, в якій школа взяла участь і виграла, скажімо, по програмі утеплення, то відділ освіти також не був осторонь. Чи я неправильно говорю? Неправильно. Відділ освіти заплатив за всю проєктну документацію. Шановні, ми давайте не будемо говорити. Те, що дійсно сьогодні батьки допомагають створити комфортні умови в навчальних класах, це дійсно так. Тому ми ж не умаляємо цьому ваші, скажімо, вашу заслугу і ваші досягнення. І це дуже добре. Тому що сьогодні ми всі живемо в сучасному світі, ми живемо в гарних умовах вдома і хочемо, щоб діти в гарних умовах навчалися. Але те, що ми купуємо нові меблі, те, що ми намагаємося купити нові дошки, те, що ми намагаємося купити нове обладнання якесь, але якщо ми будемо розуміти, не доплатимо заробітну плату, буде колапс у виплаті заробітної плати, вчителі підуть до суду, вже треба вирішувати це питання. Якщо ми скажемо, нас не вистачає коштів на газ, то ми давайте туди направимо всі кошти, які мали піти на утримання шкіл, діти будуть сидіти на старих партах, діти будуть взагалі, то давайте ми ж до сучасного йдемо. Я розумію, ви кажете, що хай діти потім відучаться, в березні. Але ви уявіть стан здоров'я дітей. Ви ж всі за дітей переживаєте. Зараз вони загартовані. Вони прийшли після канікул. Вони у вересні місяці тільки запропоновано 3 суботи відпрацювати. У жовтні 3 суботи відпрацювати. Тобто ми говоримо про те, що дітей зараз фізичний стан кращий. У березні місяці, після зими, а вітамінози, після зими, після хвороб. В якому стані будуть діти?